Спортів Одеської області у межах зернової ініціативи вийшло ще 6 суден, експортують 180 тисяч тонн української агропродукції до країн Африки, Азії та Європи. Про кораблі з українським збіжжям та перешкоди на їхньому шляху поговоримо з Андрієм Клименком, керівником моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головним редактором Black Sea News. Пане Андрію, я вас вітаю, слава Україні! Ну, і слава! Пане Андрію, от президент України Володимир Зеленський заявив про те, що Росія заблокувала 175 суден, які мали вирушити з портів у рамках цієї зернової ініціативи. Моніторингова група підрахувала тривалість затримки, і це щонайменше 15-16 діб. Які ризики такої штучно створеної ситуації для нас? Ну, дивіться, вся ця історія розпочалась 18-19 вересня, тобто ще місяць тому. До цих дат середній час очікування катера з інспекторами в Мармуровому морі складав 2 доби. Ну, це більш-менш нормально з урахуванням там всіляких факторів. Після цього, другу половину вересня, це стало 11. А зараз я вам наведу приклад. Значить, от прямо зараз рушив зі стоянки в Мармуровому морі суховантаж, який вийшов з порту Чорноморськ 9 жовтня. 9-го, так, сьогодні у нас 28-е. Тобто майже 20 діб він очікував, коли приїдуть інспектори і так далі. Тобто ще навіть не всі судна, які вийшли у вересні, ще навіть не всі вони пройшли оці інспекції і пішли за призначенням. Як можна пришвидшити це все, на вашу думку, як? Ну, по-перше, там є своя процедура. Там 7 етапів цієї процедури – реєстрація суден, кожного дня реєстрація графіку. Значить, інспекція приїхала, подивилася, зробила акт, передала це, значить, в координаційний центр, і він має там прийняти рішення. Тобто на кожному з цих етапів, можливо, за бажанням одного з членів інспекторів з 4 сторін, можна будь-які приводи, щоб затягнути цей процес. І крім того, виявилось, що там було лише 3 моніторингові групи. Ну, уявіть собі, якщо у вас стоїть сотня, 100-120 суден, зараз восени, коли рано темніше, значить і пізно, ранок починається, темно. Тобто, значить, скільки суден можуть ці інспектори? Ну, 5 на день максимум, ну, 6. Так, і поділіть 100 на 5, і ось вам і 20 днів. Тобто, після того, як скандал здійнявся із засобом масової інформації, і Борель, і президент Зеленський, і позавчора спеціальний цей спільний координаційний центр прийняв рішення збільшити кількість моніторингових цих інспекційних груп до 5. Ну, це не допоможе. Це не допоможе, бо їх треба там до 10 зараз збільшувати. От. А це означає, що треба додаткові люди, щоб кожна із країн, і Україна, і Росія, і представники ООН Туреччини визначились так, щоб ті люди приїхали до Туреччини, отримали інструктаж. Тобто затягувати можна як завгодно. Означає це, що Росія в чергове хоче зірвати оці зернові угоди, тому що нещодавно Росія направила лист в ООН з вимогами щодо зернового коридору, які там, власне, от умови і вимоги вони не розголошують, але здебільшого з Москви все далі і далі починає лунати така риторика, що якщо ці вимоги не будуть виконані, то зернові домовленості закінчаться. Як вважаєте, Росія знову починає шантажувати світ і намагається зірвати ці зернові угоди? Ну, вона це використовує як аргумент. Росії потрібні будь-які перемовини. Будь-які. Вона хоче умовою для продовження цього проєкту зернового коридору не більш, не менш, як припинення вогню в Херсонській області. Ну, ми всі з вами розуміємо, чому. От і все.
Пане Андрію, а щодо от російських невійськових суден, що з ними, як вони зараз працюють? Чи пускають їх в міжнародні порти? Ні. Ще декілька місяців тому було прийнято рішення всіма цивілізованими країнами, ЄС, Британія, Сполучені Штати, що вони не обслуговують державні російські державні судна. Ну, тобто, йдеться про військові кораблі, гідрографічні судна, науково-дослідні судна, тобто ті, що належать державі. Але ми бачимо і вже і іншу ситуацію. А, до речі, тому російські військові кораблі, які після того, як Туреччина закрила протоки для них чорноморські, вони вимушені тепер на ремонти йти не до Чорного моря, не до Севастополя чи Новоросійська, а вимушені йти на ремонти аж на Балтійське море, в Кронштадт, Балтійський, Санкт-Петербург. Але ще зараз ще більше є, я це називаю самосанкції. Тобто бізнес в світі, в цивілізованих країнах, серйозний бізнес, він припиняє сам працювати з Російською Федерацією в морській сфері, не очікуючи, коли санкції офіційно вступять в дію. Тобто, і ми бачимо зараз, що не хочуть, що зменшується кількість танкерів, які йдуть з російською нафтою з Чорного моря в порти Європи. Не хочуть мати справу. Тим бізнесом просто з Росією не хочуть мати справу, і це звичайно позитивний для нас процес. Пане Андрію, хочу таке уточнення у вас дізнатися. Bloomberg повідомляє, що у світі створюється такий тіньовий флот. Ви кажете, що з Росією ніхто не хоче співпрацювати. І от створюється такий тіньовий флот для того, щоб перевозити санкційні продукти для Росії. На вашу думку, як може працювати от ця схема і хто може бути задіяний в цьому тіньовому флоті? Ну, для нас це не новина і це абсолютно очікувано. Компанія Совкомплот. Вона перереєструвала і свій офіс, і десяток чи більше своїх танкерів в Об'єднаних Арабських Еміратах. Так, тобто судновласник, компанія з Об'єднаних Еміратів, або з Саудівської Аравії, або з Індії, на мачті прапор третьої країни. І, тобто, це не російське судно за всіма формальними ознаками. Ну, найбільша проблема на цьому. Приблизно половину нафти, от та, що йде з наших морів, з Чорного і Азовського, з усіх портів, покупає Європейський Союз, а решту покупає Туреччина, Індія, Китай, Малайзія, Сінгапур, деякі африканські країни і так далі. Тобто туди санкції не поширюються. І там є інша проблема. Вона в тому, що, як правило, навіть от в цих азійських країнах морські перевезення і морські судна, вони страхуються в європейських і американських страхових компаніях. А це теж буде заборонено. Тому там будуть зараз цікаві процеси. А що стосується цих там нелегальної перевалки, я не думаю, що це буде великий вплив. Ну, це будуть якісь там відсотки, 2, 5, 7 відсотків, але не більше, бо увага дуже величезна прикута до цих проблем, і я не вірю, що в них все вийде. Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. На жаль, ми обмежені в часі. Будемо з вами прощатися. Гарного вам вечора. Це був Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень, головний редактор Black Sea News.